Далі, значить, наступне поняття, яке для нас важливо, це поняття підгрупи, означення підгрупи. Нехай вже відносно операції зірочка. Так, зірочка чи ну, давайте зірочка. Нехай вже відносно операції зірочка у вас група. Зазвичай є, це так пару слів скажу, в абстрактній алгебрі, якщо просто йдеться мова про якусь групу, то зазвичай вона вважається мультиплікативною. Ну, це просто, щоб ми розуміли. Тобто, якщо не сказано яка, то ми вважаємо, що вона мультиплікативна. Значить, нехай же група і H не порожня підмножина множини G. І H не порожня підмножина множини G. Значить, алгебраїчна система H відносно операції зірочка називається підгрупою групи G відносно операції зірочка. Значить, і це позначається H знак нерівності менше за G. Ну, от знак нерівності це лише для груп. Лише для груп такий знак. Для кілець полів його не використовую. Так от, H є підгрупою групи G, що позначається таким чином, якщо за означенням H відносно операції зірочка сама є групою. Якщо H відносно операції зірочка сама є групою. Наша алгебраїчна система H зірочка називається підгрупою групи G, якщо H зірочка сама є групою. І приклади підгруп. Вочевидь, що вочевидь? Сама група G є підгрупою самої себе, да? Значить, G не порожня. І G відносно операції зірочка є групою, так? І ще тривіальний приклад, це так звана одинична підгрупа, да? Тобто підгрупа, яка складається з одного нейтрального елементу. Множина, що складається з одного нейтрального елементу, вона є підгрупою групи G. Чому? Тому що у вас один елемент, таблиця у нього замкнена, да? Тобто ви множите його сам на себе, і ви завжди отримаєте його саму. Все виконується. Замкненість виконується, асоціативність виконується, бо нічого іншого немає, тільки один елемент байдуже, як ви розкриваєте дужки. Да? Далі, нейтральний, він же ж є нейтральним і обернений симетричним для кожного елемента, а він один, він же ж сам до себе є і симетричним. Зрозуміло, так? Да? Оце приклади тривіальних підгруп. Тобто це підгрупи завжди, в будь-якій групі, ось такі є тривіальні підгрупи. Серед нетривіальних прикладів. Ось вони виписані. Значить, множина цілих чисел, очевидь, є підгрупою, адитивна група цілих чисел є підгрупою адитивної групи раціональних чисел, а ця, в свою чергу, є підгрупою адитивної групи дійсних чисел. А ця, в свою чергу, є підгрупа дитини групи дійсних чисел. Так само мультиплікативні групи. Мультиплікативна група цілих чисел
є підгрупою мультиплікативної групи раціональних чисел, а ця в свою чергу є підгрупою мультиплікативної групи дійсних чисел. От, наприклад, множина натуральних чисел відносно операції додавання під групу множині в адитивній групі цілих чисел не утворює. Да? Тому що чому? Вона сама не є групою. Да? Так, і отут важливим є наступна теорема. Теорема 30, критерії під групи. Критерії підгрупи. Значить, не порожня підмножина H. Групи G є підгрупою групи G, тоді лише тоді, коли виконуються наступні умови. Ну давайте я, щоб їх не плутати, позначу один з кружечком. Така, що з того, що A і B належить до H, випливає, що А зірочка Б також належить до H. І два з кружечком. Якщо А належить до H, то звідси H також належить до H. Я спеціально там взяв з кружечком, щоб зараз розрізнити оці умови 1, 2, 3 з дужечком. Так, критерії підгрупи. В чому принципово полягає ця теорема? Навіщо вона потрібна? Ну, як я вам вже казав, математики, ну, зокрема, я, ну, зараз про всіх математиків, люди певним чином ліниві. Ліниві у сенсі лінь мать прогрес. Для того, щоб мені з'ясувати, чи буде, наприклад, множина цілих чисел під групою групи раціональних чисел, да? Мені треба що зробити? За означенням. Мені треба перевірити, чи множина цілих чисел буде сама групою. Для того, щоб перевірити, чи буде вона сама групою, мені треба перевірити 1, 2, 3, 4 умови. Да? І тоді все буде. Але 4 умови – це забагато. Я не хочу перевіряти 4 умови. Можна все скоротити вдвоє. І от за рахунок того, що я не хочу перевіряти 4 умови, виявляється, що достатньо перевірити лише дві умови. Ось вони, ці дві умови. Усі зрозуміли ідею, навіщо потрібна ця теорема? Більше того, вона дозволяє робити, розв'язувати деякі задачі простіше. Наприклад, у вас, зараз хвилинку, наприклад, у вас є яка-небудь підмножина якоїсь іншої множини, яка відома, що вона точно є групою. Ну, от, наприклад, припустимо, ми довели, що множина у раціональних чисел відносно операції додавання група. А от про множину цілих чисел нам невідомо. Да? Значить, тоді нам треба довести, що це також буде група. Тоді що ми маємо довести? Тоді за цією теоремою ми можемо довести, що вона сама є, що вона є під групою групи раціональних чисел, да? А значить за означенням вона сама буде групою. І тому для, замість того, щоб перевіряти 4 аксіоми групи, нам достатньо перевірити 2. Оскільки ми знаємо, що вона міститься в множині, яка більша за неї, але також є групою. Да, Даніло? Тобто можна критерії під групою використовувати до групи? Ну, до груп можна. Ну, ви критерії підгрупи використовуються до множин, про які у вас невідомо, група вона чи не група. Тобто, якщо ви доведете, що вона є підгрупою, то ви автоматично доводите, що вона є групою. Так, це зрозуміло, так? Да? Доведення. Ну, давайте так. Я вам доведення
для критерію підгруп показую, а пізніше будуть критерії під кільця і під поля, ви вже вдома почитаєте в електронному конспекті є, але я вам вже тут показувати не буду. І так, критерії підгруп. Це твердження необхідне і достатнє, тобто два боки, зліва направо і справа наліво. Ну, зліва направо необхідність. Вона очевидна, тут все окей. Чому? Тому що якщо H підгрупа групи G, так? Якщо H підгрупа групи G, то що тоді? Тоді за означенням H сама є групою, так? Значить, якщо H сама є групою, то для неї виконуються всі 4 аксіоми групи. Правильно? І, зокрема, перша аксіома групи дає вам оцю першу умову. Правильно? Все окей, чому? Тому що перша аксіома групи дає першу умову. А четверта аксіома групи дає другу умову. Побачили? А четверта аксіома групи дає другу умову. Оце, давайте, може, намалюю в квадратних бушках. Оце ми пояснили, чому необхідність у нас виконується. Тому що перша аксіома вам дає першу мову, а четверта аксіома дає другу мову. Всі зрозуміли логіку? Якщо H підгрупа, то вона сама є групою, значить для неї виконуються аксіоми, а ці аксіоми, це точнісінько повторюють ці умови. Значить, треба довести тепер достатність. Достатньо. Значить, нехай нас виконується умову 1 з кружечками, 2 з кружечками, ми маємо показати, що H є підгрупою групи G. Так? Значить, знову ж таки, за означенням, ми покажемо, що H є підгрупою групи G, якщо покажемо, що H відносно операції зірочка сама є групою. Значить, нам треба що зробити? Перевірити оці 4 аксіоми групи. Так? Нам необхідно перевірити 4 аксіоми групи. І так, перша аксіома групи. Вона виконується чому? Тому що це точнісінько повторення першої умови. Да? Значить, якщо я беру будь-які два елементи А, Б і З, значить, перша аксіома групи випливає з першої умови. Якщо я беру будь-які два елементи А, Б і З, то за першою умовою А зірочка Б також належить до А. Тобто перша аксіома групи виконується. Тепер друга аксіома групи. Чому виконується друга аксіома групи? Друга аксіома групи виконується тому, що H за умовою задачі це підмножина множини G. Так? Тобто дивіться, у нас тут стоїть крапочка жирна. І, тобто це умова, а це рівносильність стверджень. H є підмноженою множини G. G сама є групою. Так? Значить, для G оця друга аксіома виконується. Для будь-яких її елементів. Зокрема, і для елементів з множини H. Значить, для елементів з множини H друга аксіома виконується. Наш виконується тому, що H є підмножиною множини G. Тепер покажемо, що виконується третя аксіома групи. Звідки випливає третя аксіома групи? Я беру, дивіться, це випливає з першої умови і з другої умови. Чому? З другої умови я беру елемент A належить до H. У нас деякі елементи належать до H. І він там обов'язково існує, тому що за умовою H не порожня підмножина. Так? Значить, тоді за властивістю 2, тоді за цією умовою 2, H' також належить до H. Правильно? І за властивістю 1 їхній добуток A зірочка H3. А операція зірочка H3, вона яка? Вона ж спільна і для G, і для H. Так? В
значить, а, зірочка, а, штрих, це що таке? В множині ж, це елемент з. Правильно? Нейтральний елемент. З дорівнює з. А за умовою 1, а зірочка б належить куди? До а. Якщо а і б належить до а. Значить, оцей а зірочка, а, штрих належить до а. Тобто, що ми показали? Що нейтральний елемент належить до H. Да? Тобто існує нейтральний елемент. Ну і врешті-решт, четверта аксіома групи – це що таке? Це, по суті, випливає з другої умови. Да? Значить, який б елемент ми не взяли, симетричний за другою умовою належить до H. А це, по суті, повторення четвертої аксіоми. Є питання з цього приводу? Значить, ми показали, що H є підгрупою групи G, да, з усього цього випливає. З усього цього випливає, що H відносно зірочка сама є групою, а за означенням звідси випливає. За означенням, що H підгрупа групи G. А за означенням це означає, що A. Що є група, група